В останні дні липня курс долара до гривні зріс. Вперше за багато місяців. До цього американська валюта плавно знижувалася. З початку року долар втратив близько 3 гривень. Водночас на минулому тижні здорожчав у межах 40-45 копійок. Йдеться про готівковий курс у банках, так і на чорному ринку, тоді як офіційний курс НБУ вже більше року тримається на рівні 36 гривень 60 копійок. На минулому тижні він десь підскочив там. З суботи начебто почав знижуватися знову. На сьогодні, наскільки я знаю, купівля складає 37 гривень, а продаж 37 десь на, ну, мабуть, там 40-50. Не відставав у подорожчанні євро. Які причини? Ну, скоріше все, це спекулятивний тиск на тлі проблем з зерновою угодою. Дуже довго була ситуація абсолютно мертво стабільна навіть на чорному ринку. У Національному банку України незначне зростання називають ситуативним і також пов'язують з наслідками російської агресії. Це обстріл ворогом української інфраструктури зернової, в першу чергу. Далі припинення зернової угоди. Такий фактор, ще б я виділив би як спекулятивний фактор. Можливо, сезонний фактор, хоча сезонність, вона зазвичай починається там десь в другій половині серпня, але в нас часто тренди змінюються. Та гривня вже відвойовує втрачені позиції, наголошує Василь Фурман. Більше того, спостерігається стійкий дезінфляційний тренд. Інфляція, там, наприклад, чому, ну, ті офіційні показники, які маємо за червень, у нас складає там більше 12%. Тобто це дуже гарний показник для нашої держави, яка воює. Виходячи з цього, минулого тижня Нацбанк знизив облікову ставку, відсоток, під який позичає комерційним банкам гривневі кошти, з 25% до 22% річних. Імовірно, на подорожчання валюти вплинуло й це, зазначають експерти. Водночас, значного зростання курсу долара найближчим часом чекати не варто. Зараз нема таких сценаріїв, які передбачали б те, що Нацбанк піде на ослаблення гривні. Немає тиску на національну валюту. У НБУ запевняють, курс найближчим часом стабілізується і ситуація на валютному ринку буде контрольованою до кінця року. Ірина Марків, подробиць, телеканал «Інтер», єдині новини.